На. Ніч якамісячна, зоря наясная, видно, хоть голки збирай, вийди коханая, працею зморена, хоть на хвилиночку гай. Вийди коханая, працею зморена, хоть на хвилиночку гай. Сядемо купаньки тут під калиною, і над панами я пань. Глянь, моя рибонька, срібною хвилею стелі сопорі туман. Катя, рибонька, на тебя сон. Глянь, моя рибонька, срібною хвилею стелі сопорі туман. Гай чарівній ніби опромінню сипаний, чи загадався, чи спить. Глянь-ка на стругунки, тай на осічення, листя післіва тремтить. Ніба глибока засіяна зорями, що-то за Боже краса. Перлами ясними тут під тополями грає краплиста роса. Перлами ясними тут під тополями грає краплиста роса. Ти ж не лякайся, що білі ніженьки мочиш холодну росу. Я ж тебе вірную, аж до хатиноньки сам на руках отнесу. Я ж тебе вірную, аж до хатиноньки сам на руках отнесу. Да, до кладбища, що ли? На руках до хатиноньки. А хатинок, да, що? Ти ж не лякайся, що смерзеш, лебедушка, тепла ні вітру, ні хмар. Я ж пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, як жар. Я ж пригорнув тебе до свого серденька, а воно в палке, мов жар. Это украинская песня, называется «Книжка месячно». Ага, ну ты сейчас поэта. Во! А ты я...